Негода наробила лиха в Україні. Через півметровий шар снігу на дорогах утворилися 20-кілометрові затори. По всій країні й досі близько 1000 автівок залишаються заблокованими. До визволення транспорту залучають військових. Деякі області взагалі закривають автошляхи на в'їзд. Негода вирує вже другу добу поспіль. За цей час знеструмлено майже 5000 селищ. Подробиці снігового полону далі у сюжеті. Снігова пастка. Цієї ночі негода заблокувала на дорогах майже 1000 автомобілів. Найскладніша ситуація на Полтавщині. Там через півметровий шар снігу на дорогах виник 20-кілометровий затор. Все через те, що снігоприбиральна техніка почала працювати запізно. Зі снігового полону легковики зараз витягає бронетранспортер. Надвечір Полтавщина оголосила про закриття в'їзду будь-якого транспорту. Рішення про обмеження руху транспортних засобів великовагового та громадського транспорту по наших дорогах було прийнято вчасно тільки в Кіровоградській області. Із запізненням були прийняті такі рішення у Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській областях. На Сумщині рятувальники звільнили зі снігового полону майже 500 пасажирів. Автобуси зупинялися посеред дороги і перекривали рух для іншого транспорту. Близько 150 автівок замело на Кіровоградщині. Завдяки вчасній допомозі 2 хворі дитини змогли доїхати до лікарень. На Дніпропетровщині рух по об'їзній Південний потік перекрила вантажівка, яка застрягла у Перемеці. Її витягали за допомогою спецтехніки. На непроїзних дорогах рятувальники організовували пункти обігріву. Туди найперше запрошували дітей та людей літнього віку. Заручники снігових кучугур в наметах відігрівалися, поки їхні автомобілі звільняла спеціальна техніка. На сьогодні в Україні синоптики оголосили чергове штормове попередження. Місцями пориви вітру досягнуть 15-20 метрів на секунду. З 27 по 31 грудня ми не чекаємо якихось суттєвих ускладнень погодних умов. Хоча внаслідок переміщення атмосферних фронтів через територію України, не дуже активних, випадатимуть опади переважно у вигляді снігу, мокрого снігу. Наразі рух ваговиків обмежили у 4 областях – Дніпропетровській, Чернігівській, Кіровоградській та Полтавській. На заході країни у горах є загроза сходу снігової лавини. Опади та ожеледицю прогнозують і у Криму. Ріана Алієва, Заман, АТР.